Хмельничанка Олена Захарівна розповідає, коли отримала першу квитанцію на доставку газу, заплатила навіть наперед. За 6 місяців зразу заплатила, щоб не ходити кожен раз і комісійне не платити дополнительно. Газова колонка і плита газова. Комерційний директор підприємства, яке транспортує газ, Олександр Надольний, каже, таких абонентів в області, як Олена Захарівна, з понад 400 тисяч більшість. В цьому місяці ми, напевно, виконуємо план по збору коштів за розподіл 100%. За доставку газу, як і за газ, абоненти мають сплачувати до 20-го числа кожного місяця. Хто не сплатив, за січень і лютий ще може заплатити. Ми маємо допомогти людям цей процес освоїти, оплачувати доставку газу вже окремим рахунком. Штрафних санкцій наразі не буде. Споживачам природного газу було незрозуміло, чому за газ дві платіжки. Другу за доставку газу деякі абоненти сприйняли як абонплату, розповідає начальниця центру обслуговування клієнтів АТ «Хмельницьгаз» Ірина Решетник. Наплив людей дійсно був великий, тому що не всі спочатку зрозуміли, що це таке, але коли наші фахівці розказували, що це є не нове, а це було, цей тариф включався тільки просто в одну квитанцію, а тепер його розділили на дві, люди уходили вже звідси з розумінням. Житель Старокостянтинова Василь Грубой, який мешкає в приватному будинку, за доставку газу в січні не сплатив. Ці платіжки, вони не легітимні. Наприклад, я не підписував ніякого договору з газконторою. В такому випадку мені повинна газконтора платити гроші за користування відрізком труби. У АТ «Хмельницьгаз» пояснюють, окремої угоди укладати не треба. Абоненти, які користуються газом, автоматично стають і їхніми абонентами. Стосовно послуги з доставки, то це не тільки транспортування палива. Газові мережі вимагають постійних і немалих капіталовкладень для їх підтримки в робочому стані. Це і робота як служби підземних газопроводів з метою своєчасного виявлення, контролю за станом цих мереж і в разі необхідності усунення витоків газу. Це і кошти, які направляються на придбання техніки, обладнання, яке необхідне для того, щоб проводити цей комплекс робіт. Це робота аварійно-диспетчерської служби, яка працює в цілодобовому режимі і приймає на секундочку порядка 300 дзвінків по області на добу. За словами комерційного директора, сплачувати за доставку газу мають і ті, хто газом користувався частково або й не користувався. Такі споживачі з березня платитимуть по-новому, якщо проєкт відповідної постанови схвалить уряд України. Там, де є газова плитка, це буде 2 гривни 80 копійок на місяць. Плита і газовий нагрівач, колонка, це буде на місяць 8,90. І там, де комплексно використовується газ, там, де є плита і газовий котел, це буде становити 21 гривна 90 копійок на місяць. Старокостянтинівець Василь Грубой каже, із запропонованими правилами не погоджується. Принципово не заплатив. Я зараз збираю сусідні підписи на подання до суду. Абонентам, які не сплачуватимуть за доставку газу, можна розірвати угоду на користування паливом. В основному ці люди, в яких будинки, до прикладу, в селах, давно занепали, вони там вже не проживають, взагалі не користуються даними будівлями. І просто, аби привести все у відповідність, приходять, пишуть заяву про розірвання договору на розподіл газу. Повторно ж газифікувати помешкання коштуватиме додаткових грошей, каже комерційний директор «Хмельницьгазу». Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.